Встановлення національного рекорду у номінації «Максимальна кількість підйомів дитиною штанги вагою 33 кілограми» відбулось у місті Мукачево. Новим рекордсменом України вирішив стати 9-річний українець Василь Маєвський. Ми сьогодні маємо номінацію «Найбільша кількість підйомів штанги у жимі лежачі дитиною віком 9 років». Я хочу сказати, що це базова вправа, це ключова вправа. І таких рекордів, такі рекорди в нас є, але штанга 32 кілограми. І сьогодні ми очікуємо дуже хороший результат, який має показати наш претендент на рекорд. Свій спортивний шлях юний українець почав ще у 4-річному віці, займаючись віджиманням, підтягуванням та плаванням. На даний момент Василь професійно займається армреслінгом, пауерліфтингом, а також гирьовим спортом. Тренером та найкращим прикладом для Василя став його батько, чемпіон України з пауерліфтингу та майстер спорту України міжнародного класу. Почали ми, як був маленький, і в нього були вже здібності такі, що там він почав ходити, там гирі були в мене, от антелі, він то сам почав піднімати. Я видів, в ньому вже схист вже туди було. З 4 років ми почали займатися. Почали займатися, були віджимання, бігали, плавання, ну і перейшли на пауерліфтинг. Не тільки тяжкі і вимогливі тренування стали причиною успіху спортсмена. Сила духу, витривалість та неабияка мужність хлопчика допомогли йому долати цей складний шлях до перемоги. Дуже така цілеспрямована дитина, дуже трудолюбива така. Якщо щось, якусь має мету, ціль, обов'язково він старається, він буде повторювати багато разів. Це не як батьків забаганка. Він сам цього хоче і сам стремиться. Він ще був менший, все казав, що я хочу бути чемпіоном. Юніор розповідає, дане випробовування не викликає у нього жодних переживань, адже він цілком впевнений у своїй перемозі. Емоції мені дуже весело, дуже радію. Дякуючи підтримці з боку рідних та багаторічним тренуванням, Василь Маєвський зміг здобути блискучу перемогу у номінації «Максимальна кількість підйомів дитиною штанги вагою 33 кілограми». За результатами змагань, очевидно, що закарпатського силача очікує велике спортивне майбутнє.